Шкільні скандали, батьки за вчителів та освітнє осучаснення. Віка новини продовжують підбивати підсумки року, що минає. Наша Вікторія Хамаза влаштувала інформаційний іспит освітній сфері Черкащини. Чим запам'ятався 2017-й, розповість вам у викладі далі. 2017-й продовжився для місцевих освітян гучним скандалом у 17-й школі. Трапився він через аудіозапис, у якому зафіксована груба розмова тамтешньої вчительки англійської зі школярами. Записала аудіодокумент п'ятикласниця за вказівкою батька. Попередньо освітня комісія вирішила звільнити вчительку, назвавши поведінку педагога некоректною. Та позбавити роботи Макаренко не змогли, бо жінка втрапила на лікарняний. Для розгляду батьківської скарги місто створило спеціальну комісію. Я до останнього вірила в те, що робота цієї комісії буде настільки об'єктивною, розумієте, і що буде братися до уваги не лише одна сторона, і не лише заява того батька, а буде братися до уваги і моя позиція, і позиція, розумієте, не монстр я. Та тільки освітянка вийшла на роботу, в освітньому департаменті таки вирішили її звільнити. Поновитися на робочому місці вчителька намагалася через суд. Феміда її позовну заяву не задовольнила. Ми звертаємось до вас з проханням. Не втрачайте власну честь і гідність. Напишіть заяву на звільнення. В іншому випадку колектив залишає з собою право до страйку. Куди масштабніше протистояння розгорнулося наприкінці червня в одному з черкаських вишів. Аби не допустити повернення колишньої ректорки Тамари Качали, викладачі закладу влаштували справжній бунт. Екс-керівниця поновилася на посаді через суд. У перший же день її виходу на роботу колектив вишу оголосив їй недовіру і попросив покинути крісло. Викладацький супротив дійшов навіть до блокування проїзної частини. Виходимо на зелене світло. Заборонений червоний сигнал світлофора. За дане правопорушення передбачена адміністративна відповідальність. Ми всі знаємо, що в ній не одне діло по корупції, що в прошлий раз вона скільки чоловік уволила, і ми не зможемо просто так бути, ми не зможемо нормально вчитися. Такий викладацько-студентський супротив дійшов до столиці. І вже наступного дня Міносвіти остаточно звільняє нового старого ректора Качалу з посади. Посилає дані на блок, і тому він зупиняється, тому що маленька відстань до перегороди. Так, у Черкасах вже цього вересня перевернули з ніг на голову поняття про викладання. У місті запрацював навчально-тренінговий центр STEM освіти, єдиний в Україні. Там вчителі освоюватимуть новації та викладання по-новому. Вчитель не лише попробує це теоретично, а ще й на практиці зможе запустити того чи іншого робота. Освоїти інновації у центрі STEM-освіти зможуть вчителі з усієї країни. Тут освітяни підкорюватимуть робототехніку, інженіринг, моделювання та навіть технічну творчість. У доступі вчителів кілька кабінетів трансформерів та лабораторія. На це з обласного бюджету спрямували вже понад мільйон гривень. Буковка Р теж виходить. Такі освітні ігри влаштували цього жовтня у одній з черкаських гімназій. За викладання у школі взялися батьки. Безпрецедентний проект започаткували у гімназії номер 9. Протягом семестру поза шкільною програмою діти усвоювали нові предмети. Усі під керівництвом власних батьків. Вони подивляться на своїх дітей от з іншого боку, бо батьківські збори, те, що вони їх бачать вдома, це одна сторона медалі. А зараз вони побачать, як вони вміють працювати. Такі освітні перевтілення у гімназії продовжили вже у грудні. Та на новий лад. Спочатку читаємо всі по абзацу, починаючи з першої парти, з другого параграфу по абзацу. Тут за указку взялися вже самі учні. Щоправда, лише на кілька уроків. Таким освітнім експериментом у черкаській гімназії відзначили День самоврядування. Школярі влаштували міні-вихідний для педагогів, тимчасово освоївши їхню професію. Викладачі на день вчили понад півгімназії новому. І навіть для себе подивилася, які нові моменти для дітей я би взяла для себе. Тобто мені це теж було повчально. На Канівщині школу переобладнали заради однієї учениці. У 10-річної Насті Капустинської вроджене захворювання спинного мозку. Через це вона вимушена пересуватися у візку. 3 роки Настя навчалася вдома. Коли ж захотіла до школи, прийняти її погодився лише один навчальний заклад. І лише після екстреного ремонту. На все витратили 80 тисяч гривень. Обладнали пандуси, поручні, облаштували вбиральню та навіть змайстрували спеціальну парту. Скільки я живу, на мене не деякі люди так дивно дивляться, отак.
тут? Що це за дитина така? Ну, боялася, як мене приймуть діти. І, а коли я вже сюди ходила, так, виявилося, що діти, таких як я, не бояться. Втім, до таких перевтілень готові далеко не всі школи. Нині 115 дітей з інвалідністю з однолітками в школах навчаються лише четверо. Усе через відсутність умов.